Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проект, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Валютний кредитний майдан. Хмельницька версія. Складна економічна ситуація в Україні та девальвація гривні похитнули матеріальний стан багатьох українців. Однак від стрімких стрибків курсу найбільше постраждали власники валютних кредитів. Зараз більшість з них у безвиході, адже брали кредит, коли долар був по 5 гривень, нині ж він по 25. Підписання Гройсманом та Порошенком закону 1558-1, який зобов'язує банки перерахувати валютні кредити за курсом НБУ станом на дату укладання договору, допомогло б вирішити ситуацію. Подоляни, які у 2005-2008 роках взяли валютні кредити, зорганізувалися у громадську організацію «Хмельницький кредитний майдан», аби разом відстоювати інтереси позичальників. Її активісти разом із товаришами за нещастям з інших куточків України систематично мітингують у столиці. Цього разу учасники Хмельницького кредитного майдану вирішили розповісти про своє життя-буття «Книзі скарг». У 2007-му, наприклад, я році взяла кредит іпотечний в одному банку. Тепер мене перепродали вже два рази в два банки без моєї згоди. Ніхто мене не питав. От. І Нацбанк не захистив нас, тому що ми брали по 5,05, наприклад, я брала по 5,05 іпотечний кредит, а зараз цей кредит виріс дуже багато раз, зараз по 25 треба сплачувати. І я не маю такої змоги. Держава мені не дає такої зарплати, щоб я сплачувала цей кредит. Я на силу кінці з кінцями звожу заплатити комунальні платежі, і на прожиття зовсім не лишається грошей, не то що на кредит. Нас людей ніхто не слухає, ніхто не чує, наші вимоги ігноруються. І ми вже майже два роки стоїмо і під Верховною Радою, і звертаємося до депутатів, і місцевих рівнів, і на рівні України, наших депутатів, слугів народу, яких ми вибрали, які повинні захищати наші інтереси, але ніхто не захищає наші інтереси, і ми залишаємося рабами, слугів нашого народу. На той момент, коли ми брали кредит, еквівалент в гривнях складав 151 тисячу гривень. Ми тоді брали 31 тисячу доларів, виплачували скільки могли, там по курсу 8, там трошки більше виплачували. В загальному в банк, це по банківських документах, ми їм занесли в банк теж 31 тисячу доларів. Але на зараз момент, по рішенню суду, ми їм винні 35. 36 з копійками. Ну, да. Якщо врахувати всі судові збори, зараз наша справа в виконавчій службі, нам вже є провадження, є попередження про арешт нашого майна. То якщо врахувати ще всі ці збори, ми вже винні зараз не 150 тисяч гривень, а 1 мільйон гривень. Тобто наша відповідальність там навіть не в 4 рази збільшилася, а тільки не в 6 разів. І що нам зараз робити, ми не знаємо взагалі. Я вважаю, що держава має йти нам на зустріч і хоча б якось йти на діалог, що ми якось разом вирішили це питання. Ми хочемо платити, ми хочемо закрити цей кредит, ми хочемо виплачувати, але по якійсь нормальній ціна, щоб ми могли підняти цю суму в місяць, а це нереально. Щоб не вважали нас злостними неплательщиками, так? Ми зараз, життя просто ми зараз дня на день чекаємо виконавчу службу, яка може прийти нас просто... З дітьми викинути на вулицю, з двома малолітніми дітьми. Ми не вкрали ці гроші, ми то, що взяли, то віддали, і готові далі віддати, якщо нормальні суми будуть. А взяти 150 і віддати мільйон, щоб діти, внуки, правнуки, не знаю, виплачували ще наші ці суми, це просто нереально. Судова система нас ніяк не підтримала, закони не на нашій стороні. 7 років ми досконало платили, кожен місяць без копійки заборгованості, були такими дуже хорошими позичальниками. І от в один час, коли в нас ми починали з 1200 гривень, це 5,05, потім ми по 8 вже платили по 2,5, а дійшли до 10 тисяч гривень. Це неможливо потягнути, ви розумієте. Тобто діти ростуть, їм треба, дитина родилася молодша в кредитному рабстві. Воно в кредитному рабстві не розуміє, чому я не можу їй купити кіндера. Вона цього не розуміє. І от ми вже скільки від 40, як долар піднявся, вони нам пропозиції такі пропонують, що
це підписатися на все життя і передати внукам. Я хочу платити кредит, і я буду платити, але дайте мені умов. Дайте мені гідність, щоб я могла стати з цих колін і жити, і довіряти цій країні, цьому президенту, бо це не життя, це виживання. Наш закон, який ми відстоювали, який прийняли 2 липня в третьому читанні, і дякую тим депутатам, які допомогли його прийняти, але не підписаний, ми на нього надіємося. Цей закон дозволяє там і можуть списати половину боргу, і по нормальному курсу перерахувати долар, і можливо з долара на гривню, і так, щоб помісячна платіж був приблизно там 3,5 тисячі, 4 тисячі. Ну, такі умови, ми розуміємо, що це нереально. Однак активісти громадської організації «Хмельницький кредитний майдан» не втрачають надії та сподіваються, що врешті-решт їх почують. Достукатися до влади вони намагаються як на всеукраїнському, так і на місцевому рівнях. Саме тому учасники Хмельницького кредитного майдану вирішили завітати до управління Національного банку України у Хмельницькій області. А все для того, щоб поспілкуватися з його керівництвом та передати запит до голови Нацбанку, під яким свої підписи поставили більше сотні кредитних рабів Хмельниччини. Ніяких коментарів з приводу тих питань, які ви задаєте, ми здійснювати не можемо. Тому що відповідно до результатів трансформації Національного банку, усі питання з валютного регулювання і контролю перейшли до Національного банку України. Тому, якщо ви хочете задати якісь питання і звернутися до Національного банку із вашими проблемами, ми можемо через єдине вікно прийняти у вас звернення і забезпечити передавання відповіді, знову ж таки, через єдине вікно. Тому вибачте все, що я можу вам сказати. Начальник поїхав у Київ відрядження. А хто може гарантувати об'єкт? Дивіться, закон вам гарантує відповідь на зазначений лист, тому що ви звернення надішлете офіційно. Єдине вікно – це структура, яка створена Національним банком у всіх регіонах. І, я не думаю, що є сумнів щодо отримання відповіді. Єдине вікно у нас, якщо ви захочете, так, звичайно. Тобто можна звернення зараз зареєструвати? Так, звичайно. А які сроки? В межах закону місяць. Як зізналися учасники кредитного майдану, їх шокував прийом в управлінні Національного банку України у Хмельницькій області. Людей обурило, що далі вестибюлю їх не пустили. Їхній запит приймали та реєстрували біля прохідної. Нас не прийняли в якійсь приймальні, в кабінеті, а тільки тут на сходах і на колінці підписали наш документ. На лестниці документи. Це ставлення не так, як для громадян України, а це ставлення, не знаю, нібито ми не можемо зайти в ці стіни, в яких зібралися якісь, не знаю, банкіри, які сидять на грошах. Отаке наше ставлення. За наші гроші живуть вони. А відношення до людей немає? Немає ніяких відношень до людей. Про який закон може йти мова, коли нагальним чином не можна прийняти людей і нормально поспілкуватися? Ну, ви бачили єдине вікно, ось зараз, як воно було, да, буквально на якій-то тумбочці. На тумбочці це називається єдине вікно Нацбанку. Це єдине вікно, воно називається, от, да. Ганьба! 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 Нацбанк України, відповідно до Конституції, він є єдиним джерелом, який контролює курс гривні. Ми всі знаємо, що таке курс гривні. Курс гривні – це грошова маса, яка відповідно до попиту контролюється Національним банком. Подивимося, що сталося. Сталося таке, що курс гривні в 2014 році виріс набагато, в 3-4 рази. 3-4 рази. Девальвація гривні, ми не те, що ми не хочемо платити наші кредити. Ми постраждали від того, що виріс, девальвувала гривня. Тільки через це.
девальвувала гривня, а наша зарплата не піднялася в такі рази, як виріс курс долару. Тому і склалася така ситуація. Тому ми зараз тут. Тому ми не хочемо лишатися наших домівок. Ми не хочемо те, щоб наші діти, наші сім'ї залишилися на вулиці. Просто небо. Вони вже стали мільярдерами на тих обігах, що зробили. А винними стаємось і перед громадськістю ми. Що ми брали ці кредити, що ми маємо ці кредити. Ні, ми не винні. Винні вони, ті, які злочинним шляхом доводять людей до такого життя. Ми хочемо, щоб вони бачили, що нас не маленька кучка людей, нас багато. Деякі люди просто бояться вийти і показати своє обличчя. Деякі з останніх, з родинами, з братами, сестрами, всі як можуть, з бабушками, з дідушками виплачують ті кредити. Тому що бояться, що сьогодні в них єдине житло, їх просто прийдуть, дадуть, вибачте на слові, під зад і виженуть з тої квартири, як вже робиться, вони просто не показують того по телебаченню. Скільки є вже багато суїцидів. А люди, які, да, вони не кажуть про суїциди, вони не кажуть про тих дітей, які хворі, лишаються на сьогодні без квартир. Вони цього не розказують, він дуже розказує про майбутню європейську країну. Хмельницькі активісти розповідають, всеукраїнські засоби масової інформації неохоче висвітлюють життя буття кредитного Майдану. А ще вони переконані, нині триває інформаційна війна проти позичальників. Мовляв, банки постраждають, якщо перерахують кредити за старим курсом, і що позичальники самі винні, що взяли кредити у валюті. Насправді ж, такі закиди не відповідають дійсності, запевняють активісти. Вони розповідають, що позичальники вже двічі-тричі погасили борги в гривневому еквіваленті, але все одно залишаються винними. Натомість банки добряче заробили на валютних позиках, ставки за якими під час кредитного буму в Україні були в рази вищими, ніж у Європі. Ну, рух наш фінансовий майдан вже півтора року нам. Ми влаштовували акції під Верховною Радою, під Національним банком. Чому про наш рух, про позичальників, інформація перекручується, називають нас тітушками, ми хочемо жити за чийсь рахунок. Я практично знаю тут всі, що брали кредити, вони вже їх виплатили і переплатили. А нас показують, виставляють в такому якусь, що ми хочемо жити, все вирішити за державний кошт. І показують, що президент Порошенко нас обзиває тітушками, проплаченими людьми. Ніхто до нас за півтора року, що ми стояли під Національним банком, ніхто нас не спитав за нашу ситуацію, ніхто до нас не вийшов і не говорив. Ні Гонтарєва, ні хто з її заступників. Оце було так само, як сьогодні. Все відписки, відписки і відписки. Усіх подолян, які через девальвацію гривні опинилися у кредитному рабстві, активісти громадської організації «Хмельницький кредитний майдан» запрошують приєднуватися до їхньої спільноти. Значить, громадська організація «Хмельницький кредитний майдан», телефон 096-686-47-57. Тобто люди можуть телефонувати, які опинилися в подібній ситуації, так. звертатися і запитувати за ваші акції. Можуть реєструватися, в нас є, і в тому числі і за юридичною допомогою. Тобто, якщо є вже якісь там судові справи чи ще щось, то можуть звертатися, будемо юридично і, так скажемо, і фізично навіть допомагати. Багато людей ще не знає про існування цієї організації, і багато людей просто бояться десь щось шукати, десь звертатися. Тому ми просимо, що не бійтеся нічого, просто звертайтеся, ми будемо допомагати. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.